І хай він буде просто зараз, черговий, традиційний, щорічний срач. Ставити ялинку чи не ставити? Вона засяє, це ми вже точно знаємо, засяє у столиці цього року на Софійській площі 6 грудня. Про це повідомив директор Folk Ukraine Ігор Добруцький. Головний новорічний атрибут цього року встановлять за кошти меценатів. Ось така інформація надходить. Детальніше про це все знає наша журналістка, яка зараз перебуває там. І нам, відповідно, про це розкаже Людмила Труфин з нами. Людо, привіт. Привіт-привіт. Так, цьогоріч ялинку на Софійській площі встановлять, як і завжди. Саме тут я зараз перебуваю. І можу сказати, що за словами директора Folk Ukraine, як ми вже сказали, Ігоря Добруцького, розпочнуть роботи 1 грудня. Ну, а все для того, щоб встигнути до Дня Святого Миколая. Нагадаю, що цього року ми святкуємо за новим стилем. А саме Миколая припадає на 6 грудня. Щодо деталей. Дизайн та тематика ялинки достеменно ще невідома. Також не знаємо, чи буде вона штучною, чи справжньою. Втім, знаємо точно, що встановлять її за гроші меценатів. Кошти підуть на оздоблення та на генератор для освітлення. Окрім того, знаємо, що біля ялинки не буде жодних фудкортів, як і минулого року. Ну а що про встановлення ялинки цього року думають кияни, давайте почуємо просто зараз. Ну, минулого року, мені здається, було досить непогано. Мені, я вважаю, що заради цього хлопці наші і борються, щоб було життя. І для дітей, мені здається, треба, щоб було. Чисто для себе я розумію, що вона би мені додала якоїсь трошки, хоча б якогось новорічного настрою в цій ситуації, яка зараз відбувається не тільки в Україні, але, в принципі, і в світі. Може, трохи не треба було би зробити, знаєте, для дітей. Заради дітей, бо в мене два внуки, четверо внуків є. Я би хотів, щоб отак з ними. Я приходив сюди до війни. Такі радісні були все. Ну і нагадаю, що минулого року ялинка засяяла на цьому місці 19 грудня. Тоді головне новорічне дерево країни назвали ялинкою незламності. Воно було штучне і заввишки 12 метрів. Ялинку прикрасили енергозберігаючими гірляндами і використали іграшки минулих років. Це були близько тисячі куль синього та жовтого кольорів, ну і іграшки у вигляді голубів. На верхівці красувався герб України, і також можу сказати, що минулого року встановили її теж за кошти меценатів та благодійників, масових розважальних заходів, фудкортів, ярмарок також не було. Натомість біля генератора встановили пункти, де відвідувачі могли підзарядити свої гаджети. Вони були розташовані у тематичних наметах. Тож чекаємо вже з нетерпінням, коли все ж почнуть встановлювати ялинку, щоб хоча б на мить понасолодитися цією красою, поринути в дитинство і відчути дух різдвяних свят. Студія.